Доброго дня, мене звати Гульнара Абдулаєва, я є кримський історик, вже довгий час я займаюся історією кримського ханату. У середині 15 століття могутня імперія чингізітів не зникла. Великий улус, велика держава, відоміша в історіографії як Золота Орда, не розпалися. Її землі підійшли під владу кримських правителів улус-беїв, прямих спадкоємців Чингісхана. Адміністративний центр, що був раніше у столиці Великої Орди Сараї, перемістився в місто Солхат або Крим. Відтепер кримський хан починає правити своєю величезною імперією. Історики все ще продовжують запитувати, чому Велику Орду успадкували саме нащадки улус-беїв Криму. Адже вони, на відміну від своїх родичів, раніше ніколи не претендували на верховну владу в Орді. Історія династії Гіраїв більш дивовижна, ніж може здаватися на перший погляд. Адже жодне джерело до 1441 року не згадує імені Гіраї. Ми і зараз не знаємо напевно, чи було це власне ім'я, або ж воно належало певному роду. Відомо лише те, що в історії першим гіраєм став Хаджі – прямий нащадок Чингісхана. Це був один із шанованих монархів, якому судилося змінити ординський світ, модернізувати застарілу систему, затвердити нові закони і принципи правління. Але перш ніж говорити про Хаджі Гірая, слід зазирнути приблизно на 200 років назад, щоб побудувати ланцюжок подій і дізнатися, коли і за яких обставин виступали на історичну арену предки Хаджі Гірая. Добре відомо, що Хаджі вів родовід від першого сина Чингісхана Джучі. У Джучі-хана було численне потомство. Другий син Бату-хан і його нащадки успадкували престол Великої Орди в Сараї. А ось нащадкам 13-го сина Джучі, Тукай Тімура, був відданий в управління кримський улус Юрт, що входив з середини 13-го століття до складу імперії чингізітів. Сталося це приблизно в 1260-х роках за правління Верховного хана Орди, онука Батухана Мінгу Тімура. Саме Мінгу Тімур офіційно затвердив кримський улус за своїм родичем Ураном Тімуром, сином Токай Тімура, який започаткував спадкову владу не лише на півострові, а на прилеглій материковій частині північних земель басейну Чорного моря. Про Уран Тімура відомо небагато. Ряд дослідників схиляються до того, що при ньому, а точніше з ним, італійці офіційно уклали в 1266 році договір про створення торгових факторій на півострові. Договор передбачав, що все торгові операції мають здійснитися у місті Солхат, куди відтепер прибували каравани товарів зі Сходу. Саме при улус-беях Солхат почали називати Крим. Незабаром ця назва перейде на весь півостров. Існує версія, що Крим перекладається як фортеця. Вперше топонім Крим використовують арабський письменник та вчений географ рубежу 13-14 століть Абуль-Фіда. Але цей топонім і сьогодні залишається темою для дискусій у наукових колах, оскільки є безліч гіпотез і жодна з них поки не підтверджена. Відповідно до літописів у місті розташовувався ханський палац. Він служив резиденцією намесникам кримського улусу Юрту. Окрім соборних мечетей, тут діяли і квартальні. У свою чергу хани не шкодували коштів, створюючи умови для культурної і духовної еліти не тільки Салхату, а усього улус Юрту. Незабаром по всьому півострову почали відкриватися великі науково-релігійні центри, де вчені могли займатися науковими дослідженнями. Одним словом, правителі Криму були не пасивними господарями довереного їм регіону. Вони робили все, щоб Крим процвітав. Так само в місті функціонували такі дервіші, заєджі двори, лазні, публічні бібліотеки та інші громадські заклади. Серед державних установ цих років у місті знаходився монітний двір. Але крім усього, Салхат при Уран-Тімурові став центром міжнародної торговлі.
Рід Уран Тімура формально правив у ранзі імірів ханських намісників. Реально же у руках була зосереджена влада у Північному Причорномор'ї та Криму. Уран Тімур досяг, щоб кримський трон переходив тільки його спадкоємцям – від батька до сина. Так тривало більше сторіччя. Кожен з ханів Криму, а саме так їх іноді називали у джерелах, був нащадком Уран Тімура і прагнув увіковічити ім'я в історії Криму. На очі приклад величезна мечеть Узбека. Вона збереглася донині і вважається найстарішою з уцілівших культурних споруд початку 14 століття Криму. Рід кримських намісників не перервав своєї династії, навіть за часів Великої смути в Орді. Навіть за часів Великої смути в Орді, коли на їхню долю припали випробування, вони перенесли їх з честю і майже ніколи не розлучалися з рідним Кримом. Тут варто пояснити. Так, род Уран Тімура сходив до Чингісхана, але, будучи правителем Криму та кримського народу, що сформувався включно в Криму, він завжди прагнув правити згідно з законами та традиціями цього регіону. Перше правило для кожного еміра було дотримуватися прав та вільності місцевого населення. До того ж, майже у всіх нащадків Уран Тімура подружжя походило з родів знатних кримців. Саме від цього роду незабаром станеться Кримська династія Гераїв. Як вище було сказано, всі міри чи улус бії Криму були прямими нащадками Чингісхана і могли претендувати на трон в Орді. Однак жоден з них про це не думав, поки не змінилися обставини. В 1359 році, після вбійства останнього хана з роду Бату Бердібека, в імперії Чингізітів вибухнула жорстока боротьба за трон. Торкнулася вона і кримського юрта. У другій половині 14 століття рід Уран Тімура втратив владу. З тим становищем не хотів миритися спадковий емір Криму Таш Тімур, але програв у боротьбі за трон своєму родичу Чингізіту Тохтамишу і змушений був піти до Літви. Жодне джерело не дає чіткої та зрозумілої відповіді, що тоді в ці осінні дні 1397 року сталося в Криму, як литовський князь у Вітовту вдалося зберегти відносини з Таш Тімуром і чому Тохтамиш залишився в Криму, а Таш Тімур вирушив до Літви. Проте, як би там ні було, а Вітовт надав Таш Тімуру свої землі у самому серці своїх володінь у столічному Тракаї. Хана Крима фактичне вигнання супроводжувала родина, родова аристократія та, власне, частина кримських татар. З ханом пішли ще одні жителі Криму – караїми. До цього часу нащадки кримських татар та караїмів живуть у Літві. Отже, 90-ті роки 14-го століття були насичені історичними подіями. Герої тих років вели жорстоку боротьбу за владу, статус і землі. Недавні союзники ставали ворогами, а супротивники, переслідуючи свої інтереси, об'єднувалися у політичні союзи. Ніхто тоді і думки не мав, що низка нескінченних бітв та інтриг готувала підґрунтя для кардинальних змін в ординському світі. А невелика частина кримців, що переселилися в Літву, дасть нову династію і нових правителів Великої Орди, яким судиться побудувати зовсім іншу державу, чия мова, закони і традиції залишать відбиток на всій Східній Європі і збережуться до наших днів. Але перш ніж це станеться, в сім'ї сина Таш Тімура Гіяс-ад-Діна на світ з'явиться хлопчик, якого незабаром тодішній світ дізнається як Хаджі Гірай. Після народження Хаджі зі сторінок хронік зникає ім'я хана Таш Тімура. Мабуть, він у Літві знайшов вічний спокій.
Зазначимо, що батько Хаджі Гіясаддін та дядько Девлетберді все своє життя поклали на боротьбу за відновлення своїх прав на кримський юрт. Хаджі потрібно було завершити цю боротьбу. Після кількох невдалих спроб у 1441 році він нарешті займе трон у Кримі. Але цього разу він проголосив себе незалежним ханом. Він здійснив бажання діда Таж Тімура, але пішов далі. Хаджі веде успішну боротьбу за спадщину Великої Орди. Можна сказати, що 1466 рік став роком, коли Хаджі розбив останнього супротивника, родича і одночасно претендента на трон великого хакана Чингісхана. Але Хаджі став не лише першим кримським ханом і об'єднав під своєю владою землі та народи Великої Орди. Саме з поверненням своїх земель він став іменуватися не інакше, як Хаджі Гірай. Звідки з'явилося нове ім'я, залишається неясним. Раніше ім'я Гірай не зустрічалося в історії чингізітів. Збереглася лише легенда, до якої історики цілком справедливо ставляться скептично. Згідно з нею, коли Хаджі Гірай знову утвердився на кримському троні, до нього з привітаннями приїхав суфі Девлет Гельді, людина, яка була хану Аталиком, вихователем, названим батьком. Хаджі звернувся до старця зі словами: «На яку милость ти розраховуєш?» І тоді Девлет Гельді попросив свого колишнього вихованця додати до ім'я хана Хаджі ім'я свого племені Гіраї. Хаджі погодився на його прохання і з того часу став іменуватися Хаджі Гірай. Традицію батька продовжив лише шостий син, якому судилося стати наступним кримським ханом і увійти в історію як Мінглі Гірай. Підсумовуючи, зазначимо, що Гіраї та їх предки з роду Чингісхана за чоловічою лінією були спадковими правителями Криму та Північного Причорномор'я, пов'язані з цією землею кровними вузами по жіночій лінії. Це були сильні та мужні люди, яким судилося ще 300 років правити Великою імперією.